Мені вночі скинули смс-ку про те, що виходять люди по всій Україні. В Хмельницькому теж збираються активісти. Саме так міський голова Олександр Семчишин пригадує початок подій на Майдані в листопаді 2013-го. 22-го числа того місяця, одразу після перших протестів, він разом ще з сотнею містян вийшов на місцевий Майдан. Тоді ввечері був дуже сильний дощ. Дуже добре це пам'ятаю. Ми виставили намети. Тоді був перший мій виступ. Було десь більше сотні людей. Ну і з того все почалося. Кожен день це окремі спогади. Спогадів надзвичайно багато. Спогади дуже різні. Були моменти, коли Майдан затихав, були моменти, коли Майдан навпаки набирав обертів. Були, на жаль, трагічні моменти, коли ми отримали перші звістки про загибель майданівців Нігаяна, Жизневського. 21 листопада в Україні відзначають День гідності та свободи. Він приурочений річницям початку одразу двох великих революцій у нашій країні – помаранчевої та гідності. У кривавому лютому 2014-го Україна втратила своїх перших героїв російсько-української війни – Небесну Сотню. До пам'ятника їм у Хмельницькому поклали квіти кілька десятків містян. Теперішній заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін був учасником обох революцій. Пригадує, як в 2004-му із однокурсниками з помаранчевими стрічками стояли на Майдані проти тодішньої влади. А вже в 2014-му допомагав мітингувальникам, в тому числі з наметами і шинами. Прямо там на Майдані ми з друзями збирались кожного дня і допомагали чимось, чим могли. Брав участь, допомагаючи із дровами, із шинами, із бетонними блоками, із розбором різних цих кісточок. Одним із тих, хто був в епіцентрі страшних подій у Києві на Інститутській, став депутат обласної ради Анатолій Панчук. Тоді, рятуючи людей, він сам отримав снайперську кулю у спину. Найбільше для мене болить це, що я втратив своїх друзів, з яким я був на Майдані. Я теж отримав поранення, але більше мені шкода тих людей, які вже ніколи не обнімуть своїх рідних і ніколи нічого не зможуть зробити гарно для інших людей і для своєї родини. Оце найбільший біль, який мене турбує. Віолета Лабазюк, голова обласної ради, була студенткою під час помаранчевої революції. Брала активну участь у мітингах в Тернополі, де й навчалася. А вже 9 років потому, як волонтерка формувала гуманітарні вантажі для протестувальників у Києві. Ми так само допомагали формувати вантажі безпосередньо волонтерам, які їхали на Київ, на Майдан, везли продукти харчування, необхідну якусь там медичку, для того, щоб люди, які перебували на Майдані Незалежності в місті Києві, були забезпечені всім необхідним, що потребували на той час. Одним зі студентів, який виступав проти дій тодішньої влади у 2013-му, став Віталій. Він був активним учасником подій на Хмельницькому Майдані. З першої ж ночі люди почали долучатися. Долучатися як своєю присутністю, долучатися там просто з сусідніх будинків. Жінки приносили, кажуть, давайте нам щось їсти принесемо. Ми кажемо, почекайте, ми ж тут нещодавно, все нормально, нам нічого не потрібно, але тим не менш ця щирість, ця відкритість і розуміння людей цієї ситуації, воно вже тоді було ясно, що назріває щось таке, до чого воно дійшло. Всі ці події дуже змінили українців, життя поділилося на до і після. Ми показали, що за свою свободу готові стояти до останнього. І тепер на цій позиції стоїмо, вже у війні з агресором. І сьогодні якраз наша нація виборює в черговий раз, вже в повномасштабній війні, в агресії Російської Федерації, виборює свою незалежність і право жити гідно і свободно. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини. 33 канал.